Нині чи не кожен українець працює на перемогу. Хтось палить окупантів, хтось працює на інформаційній ниві, хтось підіймає економіку, а хтось тримає волонтерський фронт. Днями у центрі Володимира піснями, віршами та продажем книг збирали гроші на потреби Збройних сил України. Так, українськими народними піснями творчі колективи Зимнівської територіальної громади зібрали понад 22 тисячі гривень. Цю суму хочуть спрямувати на придбання автомобіля для 14-ї бригади. А доки артисти виступали, поруч організували благодійний книжковий ярмарок. Усі охочі мали змогу придбати цікаві книги українською мовою, вироби ручної роботи місцевих майстрів, а також посмакувати смачною піцею та здати на макулатуру книги, написані ворожою мовою. На ярмарку вдалося зібрати 18 тисяч гривень.